Усім привіт, друзі! Сьогодні Львівські Карпати провели заключний поєдинок у рамках підготовки до нового сезону. Суперником Львівських Карпат була команда «Юність» із Верхньої Білки, яка виступає у прем'єр-лізі Львівщини. Ну, звичайно, була важка гра. Бачимо по результату. Якщо ми не виграли, значить неправильно щось робили. Не робили те, що нам говорив тренер. Це в першу чергу не було тої швидкості, яка має бути в наших іграх. А коли немає швидкості, нам важко. Наскільки здивувала гра суперника вас? Та ми вже грали з цією командою, ми знаємо, що вона намагається виходити через пас, не б'є куди-небудь м'яч. Вони нас так і передьоргували, і виходили. Відсутність Жанова Чечова сьогодні відчувалася в грі? Ну, звичайно, нам не вистачає кожного гравця, тим більше таких, таких старожилів команди, які роблять погоду спереді. Можливо, через це в нас і не було стільки моментів, як завжди. На жаль, Львівські Карпати поступають за своєму супернику з мінімальним рахунком 1-0, проте продовжують активну підготовку до нового сезону. У першому турі першої ліги Львівські Карпати зустрінуться вдома на стадіоні «Україна» у Львові з командою ФСК «Маріуполь». Підписуйтесь на YouTube-канал та стежте за новинами клубу.